Ми знаходимося на території заказника Сандрацький, що у селі Широка Гребля. Майже тиждень назад на місцевому водосховищі зійшла крига, і сюди повернулися лебеді-шипуни. На протязі листопада, грудня і десь до числа 14 січня на водосховищі тут Сандрацькому перебувало 120 лебедів-шипунів. Ну, вони тримались тут до того часу, поки не замерзло все водосховище. Буквально з потеплінням звільнилося від криги русло річки Південний Буг. І от ми бачимо, що в даний час ми маємо 17 птиць на руслі річки, які зимують. Площа Сандрацького водосховища майже 500 гектарів. Зазвичай гніздяться на ньому близько 30 пар лебедів-шипунів. Більшість осіб цього виду – перелітні. Втім, цього року залишились зимувати на звичних для себе місцях. Пишне оперення птахів дозволяє без проблем витримати сильні морози. У 2017 році водоплаваючі птахи і неводоплаваючі птахи дуже пізно почали відкладувати яйця. І може бути причиною птахи, що не могли влетіти, тому що пізня була яйцекладка. Житель Широкої Греблі Антон Кащеєв про цей вид птаха знає чимало. Чоловік 38 років пропрацював єгерем та більше 30 спостерігає за птахами заказника Сандрацький. Має незвичне хобі – фотополювання. Фотографувати лебедів любить найбільше. Фотографую я і гнізда цих видів птахів, і малих лебедят. Але, як правило, треба дуже повільно, і птах не відчуває, що його від людей йде за якась загроза. Любий вид птахів – це заслуговує на життя і, як кажуть, на оберігання, тому що ми залишимось скоро без оцієї красоти. Попри те, що лебідь-шипун активно захищає свою територію, для людей загрози він не несе. Головним у виборі місця є не клімат, а наявність корму. Ми організували підгодівельну площадку, яку можна спостерігати. Зараз висипаємо туди зерно пшениці, ячменю, зерновідходи. Зерно ми беремо з свого кормосховища, яке розташоване за межами села Широка Гребля. У нас там є кормосховище, в якому знаходяться зерновідходи, знаходиться сіно для підгодівлі копитних, а також сіль для викладки в солонці. Ми висипаємо десь 150 до 200 кілограм за раз. Раніше ці пернаті були занесені до Червоної книги України. Сьогодні ж популяція виду зросла. Обласне товариство мисливців та рибалок робить все необхідне, аби зберегти пернатих велетнів. Наразі чекають на поповнення. Нині на Сандрацькому водосховищі гніздиться дві пари лебедів-шипунів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини.